Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про особливості трудового законодавства під час війни. В гостях нашої студії – адвокатка Марина Герман. Пані Марино, вітаю вас. Доброго дня. Чи змінилось трудове законодавство за час повномасштабного вторгнення? Так, звісно, змінилось. Воно не могло не змінитись, тому що якби воно не змінилось, у нас би був повний колапс. Хочу сказати саме основне, що якщо раніше трудове законодавство більш захищало працівників, то на сьогоднішній день трудове законодавство більш захищає роботодавців. Це перш за все пов'язано з тим, що було прийнято 1 липня минулого року закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І цим законом було призупинено багато статей Кодексу законів про працю, було внесено зміни в багато законів, і про відпустку в тому числі, і в інші закони. І саме цим нормативним актом було, як то кажуть, зменшено права працівників і збільшено обов'язки роботодавців. Тобто основний удар, основний пріоритет найде на роботодавців? Так. На що ж треба звернути увагу як роботодавцям, так і працівникам в зв'язку з цими змінами, щоб нічого не прогавити і нічого не втратити для себе? Саме основне, що треба розуміти для себе, що роботодавці, як ви знаєте, мають право залучати працівників і в вихідні дні, і святкові. Тобто ми раніше відпочивали, там, наприклад, на День Незалежності там, чи на День Конституції, на Різдво те ж саме. Зараз ми повинні працювати. Ну, звісно, має бути відповідний наказ на підприємстві, що саме в ці дні працівники виходять працювати, і, звісно, ця робота оплачувана. Також це говориться про те, що більше 40 годин на тиждень збільшили до 60 годин. Але це в першу чергу стосується працівників, які задіяні в критичній інфраструктурі та в обороноздатній підприємствах, ті, що виробляють відповідну продукцію, тому що ми не можемо зараз відпочивати і стояти, дивлячись на те, що відбувається. Так, потрібно працювати і потрібно це для того, щоб нам перемогти. І якщо працівник, як то кажуть, ввечері отримає дзвінок, що ми завтра терміново виходимо на роботу, бо в нас є робота, то це не буде порушенням його прав, це роботодавець має право робити. Також треба звернути увагу на те, що обмежили відпустки. Роботодавець має право відмовити в наданні відпустки. Знову зверну увагу, що це стосується особливо підприємства інфраструктури так, критичної і обороноздатності, тому що може взагалі відмовити, але для всіх інших строк 24 календарних дні залишається. І якщо ви маєте якісь невідгуляну відпустку за попередні періоди, то роботодавець вам може відмовити. Звісно, є виключення. Тобто до виключень становиться відпустка по пологам і відпустка по догляду за дитиною до 3 років. Всі інші виключення, вони скасовані. Тобто в цьому випадку треба розуміти, що працюємо, працюємо і працюємо. Далі, є багато нюансів стосовно оформлення трудових відносин, стосовно звільнення робітників, стосовно призупинення трудових договорів. Раніше такої норми взагалі не було. Тобто підприємства, які було знищено в прямому смислі цього слова, так, знищено і неможливо працювати для того, щоб не закривати діяльність, і це неможливо зробити одразу без документів, бо всі документи, наприклад, або згоріли, або знищені, то в цьому випадку призупиняються трудові договори. І порядок призупинення відбувається шляхом, зараз не обов'язково надсилати листи, достатньо лише там телефонного дзвінка і продублювати, звісно, чи електронною поштою, чи вайбером, будь-якими месенджерами, в яких буде можна зафіксувати, що роботодавець повідомив працівника про зміну тих чи інших умов праці.
І такий ще важливий момент, що і при звільненні, і при оформленні на роботу також використовуються месенджери. Тобто, я так розумію, що оформлювати вже все бумажну документацію ми будемо, в кого немає можливості, то це буде робитися після закінчення військового стану. В кого ж є така можливість, то він звісно, не забуває про те, що якщо підприємство працює, місто працює, то як ми оформлювали всі документи, договори, накази, заяви, все писали, то це все відбувається далі. Також, звісно, про оплату праці. Важливий момент, що якщо знову підприємство призупинено, призупинена його діяльність і трудові договори призупинені, заробітна плата не нараховується за весь період, скажімо так, непростого підприємства. І всі збитки, які відбуваються у зв'язку з тим, от, наприклад, людина, яка не отримує заробітну плату у зв'язку з тим, що підприємство знищено, вона повинна буде звертатися до країни-агресора за цим стягненням цих грошових коштів, тому що підприємство в цій ситуації воно не має ніякої відповідальності. Але якщо підприємство не знищено, але воно по тим чи іншим підставам призупинило свою діяльність, наприклад, люди на початку війни дуже масово поїхали за кордон, і в нього просто елементарно немає кому працювати. Працівників, так? Так, працівників немає, він не може фізично виконувати якісь послуги чи роботи, чи щось здійснювати. То немає працівника, заробітна плата не нараховується, і лише для тих категорій, які можуть працювати, наприклад, онлайн, там є категорія працівників, які можуть робити роботу віддалено, навіть перебуваючи за кордоном. То якщо навіть роботодавець не сплачує заробітну плату, він також не несе відповідальності за прострочення сплати заробітної плати. Але тут є такий момент, що після закінчення війни він зобов'язаний буде сплатити за весь період, коли людина працювала онлайн. Тобто, але період такий от відстрочки до закінчення війни у нього буде, і відповідальності він не несе. Чи змінюється розмір від цього виплати заробітної плати? Це знову буде за домовленістю сторін. Якщо сторони змінили умови праці, то, звісно, може і змінитися і оклад. Тобто це все пов'язано. Звісно, одне тільки не змінилося. Якщо працівник, наприклад, працював на одній посаді, а у зв'язку з якимись подіями його перевели на іншу посаду, то тут, навіть не дивлячись на ці всі обмеження, роботодавець повинен був повідомити працівника будь-яким чином. Головне, щоб це можна було зафіксувати. Про те, що його буде переведено за 2 місяці до такого переведення. І ця робота не можна, наприклад, бухгалтера перевести на прибиральницю. Це має бути фахова робота. Так, можуть бути якісь інші обов'язки трудові, але по тому фаху, який людина займала до цього часу. Пані Марина, як компаніям та власникам бізнесу бути з тими, хто поїхав за кордон і так і не повернувся? На сьогодні таких ситуацій вже менше, але особисто я стикнулася з тим, що до нас звернулося підприємство, яке на початку 2023 року вже більш-менш відновлювало свою роботу, почали працювати, але не розуміли, людина написала, наприклад, хтось написав відпустку за свій рахунок і продовжує сидіти за кордоном, а хтось взагалі от поїхав і з ними немає ні телефонного зв'язку, ні смс, ні родичів, взагалі ніякої інформації, де ті люди, може з ними, не дай Бог, щось сталося. Зараз такий час, що взагалі не знаєш, про що, про кого думати. Тому для таких ситуацій були також внесені зміни, що якщо працівник протягом 4 місяців, тобто має пройти 4 місяці, вже, як то кажуть, закон діє з 19.07.22 року, тобто вже в будь-якому випадку 4 місяці пройшло, навіть більше. З того часу, коли він покинув робоче місце, можна так сказати? Так, так, так. 4 місяці пройшло, від нього немає ніякої інформації, де він, що він і що з ним.
то в такому випадку, якщо це велике підприємство, то там треба збирати цілі комісії, писати доповідні записки, складати акти, там такий цілий покроковий план. Ну, по-перше, хочу зазначити, що перше, наприклад, починаємо з того, що там заступник, наприклад, керівника пише доповідну записку, що там такий-то, такий-то, не з'являється на робочому місці, невідомо, де він знаходиться. Це все фіксується, підписується ще два працівника. Тобто, наступний документ – це акт про нез'явлення на роботі. Також фіксується додатковими особами. Звичайно, в цей час в табелі робочого часу зазначаються дві циферки НЗ – це не з'явився на роботі. І наступний документ – це вже буде наказ про звільнення, в якому так і зазначається, що у зв'язку з тим, що не з'являється на роботі без підстав і без із невідомих причин більше 4 місяців, звільнений і навіть дається посилання на норму статті закону, яка це регулює. Но саме головне тут треба знати, що в будь-якому випадку оформлення, всі документи, все, що робиться, мається надсилатися на ті месенджери, електронні пошти, звичайні пошти, все, що було зазначено працівником при оформленні на роботу. Тобто, коли вони оформляли особову картку, вони зазначали там свій телефон, свою домашню адресу, свої електронні адреси, і на це все має дублюватися. Тобто, роботодавець повинен максимально документувати все, що він робив, для того, щоб знайти цю людину, тобто вони мали звертатися до цієї людини безпосередньо. І якщо він це все задокументував, і йому буде простіше в суді, якщо просто особа повернеться і захоче поновитися на робочому місці і скаже, що мене незаконно звільнили. І це тільки, можливо, буде через суд? Так, це тільки через суд, так, інше більше ніхто цього не зробить. Угу, зрозуміло. А як з тими, хто пішов на фронт? Чи зберігається зарплатня, місце роботи? Чи щось змінилося за цей рік? За цей рік нічого не змінилося. За минулий рік. В минулому році десь так приблизно місяці три в мене є теж такі працівники, які один хлопець, якого взяли на війну з першого дня. І 3 місяці я сплачувала заробітну плату йому, всі податки, все на світі, звісно, робоче місце. Але потім було прийнято нормативний документ, яким відмінили обов'язок сплачувати податки і заробітну плату тим, хто призваний до лав ЗСУ, лише зобов'язали утримувати його робоче місце. Тобто людина повинна знати, що коли, дасть Бог, все буде добре, закінчиться, він повернеться додому, в нього є робоче місце і він може повернутися до нормального життя. Тому лише отак. Зрозуміло. Є ж працівники, які звільнені від мобілізації. Чи змінюється ця ситуація якось? Чи це якісь певні категорії? Не всі ж підлягають. Так, по-перше, є великий список, хто взагалі там і списаний по стану здоров'ю, і має 3 дітей, і має на утриманні інвалідів, там чи дітей, чи близьких родичів. І цей список доволі великий, там 13 пунктів, здається. Але основний момент, що підприємства, які великі, вони і ті, які більш ближче пов'язані з критичною інфраструктурою і обороноздатністю України, то вони бронюють своїх працівників, тому що якщо заберуть всіх, то хто буде працювати і створювати обороноздатність і захищати тут, в тилу? Так. Тому так, подають окремі списки, але все рівно це не має, знаєте, якогось такого чіткого там графіку чи чіткої якоїсь цифри, там 40, 20, 30, 80% забирають. Це все розглядається індивідуально, тобто в залежності від виду діяльності підприємства, в залежності від скільки чоловік працює, в залежності чи можна, цим законом, який я сказала попередній, про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану було призупинено дію статті Конституції 43-44, а цими статтями там же ж написано, що забороняється долучати жінок до надважких робіт і робіт у нічний час, і тому зараз це дозволено. І якщо в них на підприємстві працює, наприклад, 50% чоловіків, 50% жінок, і жінок можна дозволено долучати до цих робіт, і чоловіків забирають, то на їх місця стають працювати жінки.
Тобто тут, якщо це критична інфраструктура, там взагалі, як то кажуть, нікого не питають. Ось от така ситуація, маєте працювати. Але бронь роблять, і до цього також ставляться більш-менш відповідально, ми це бачимо. Тому що, що якщо чоловік може зробити, наприклад, в тому ж самому виробництві, там, наприклад, одні норми, то для жінки, то, звісно, буде важче, вона зробить менше. І це також вважається, це треба враховувати. Це все залежить від керівника, від роботодавця приймає рішення щодо броні? Ні, це не роботодавця, це залежить від тих же ТЦК, які приймають рішення про надання броні тим чи іншим категоріям працівників. Пані Марино, чи є якісь певні поблажки під час війни для працівників та роботодавців, коли закон щось, можливо, спрощує або йде назустріч комусь? На жаль, немає. Взагалі тільки обтяжили, навпаки податки сплачуєте, строки подання звітів такі самі, штрафи за просрочку подачі всіх звітних документів, все це повернулося. Зараз ще з 1 серпня повертаються перевірки. Обмеження і пільги стосуються лише територій, в яких ведуться або прифронтові вони називаються, або бойові дії. Тобто, наприклад, якщо взяти наш регіон, так, то у нас Нікопольська, Марганецький район, це ті райони, які не на слуху весь час, і ми розуміємо, що там постійно їх обстрілюють. І тому для тих підприємств, які там досі працюють і тримаються, як можуть, як то кажуть, із останніх сил, для них дуже багато пільг, але саме лише для них. Для тих міст, наприклад, Дніпро, не відноситься до категорії цих територій, і ми повинні робити все вчасно, сплачувати податки, працювати і, як то кажуть, да, звісно, не буває всякі ситуації, але плюс-мінус має бути все стабільно. Правильно, ви підмітили, працювати і так, працювати. Так. Пані Марино, яка ж ситуація по Дніпропетровській області, якщо вже зачепили з роботою, можна ж порівняти так з початком повномасштабного вторгнення і як далі це змінювалось? Ну, з початком повномасштабного вторгнення, я думаю, не лише я, і всі можуть підтвердити, були в такому, кажуть, шоці. Дехто поїхав, я залишилась, це була моя принципова позиція, тому що я розуміла, що у мене є наймані працівники, що в мене є клієнти. Але ситуація сталася яка? От особливо в мене і в моєму оточенні. Залишились, як то кажуть, мабуть, самі сміливі, так? А більшість людей поїхало. І внутрішньо переміщені особи, наприклад, які переїжджали прямо там, де були активні бойові дії, там, де просто було неможливо знаходитись, вони переїжджали куди? В Дніпро. З Дніпра люди їхали далі, там, на Західну Україну чи взагалі за кордон. Почалась масова міграція людей. Але в когось є запас, як то кажуть, жити, да, не працювати, бути за свій рахунок, а в когось немає. Тому на початок війни, а це лютий-березень 22-го року, був масовий сплиск працівників в пошуку роботи. Тобто конкуренція була скажена. В мене, коли всі працівники поїхали, я залишилась одна. Я коли шукала собі помічника, я просто отримала за день 45 резюме. І ну, вибирай, кого хочеш, із Херсону, із Миколаєва, і з усіх територій, які на той час люди змогли поїхати. То десь до літа, вже осінь, цей, як то кажуть, такий гарячий сезон прийшов, і почались відкриватись підприємства, конкуренція вже працівників знизилась в цьому плані, і вже почалось, мабуть, до кінця 22-го року вже більше було пропозицій, ніж вакансій. Бо також не забуваємо про тих людей, які взагалі поїхали і до сьогоднішнього дня не повернулися. Тому дуже різко, стає, так, воно дуже різко підскочило, сплеск був працівників, а роботодавців немає що пропонувати, бо не працювали. А потім воно вирівнялось. І зараз так, більш-менш стабільно. Пані Марино, користуючись нагодою, що ви сьогодні у нас адвокатка з великим досвідом, хочеться запитати вас, вашу точку зору про резонансний випадок у нашому місті з патрульними, де зараз суспільство розділилось на дві точки зору. Хтось підтримує людей, хтось підтримує патрульних. Яка ваша точка зору, що ви можете сказати про цю ситуацію? По-перше, особисто, як, скажімо так, і не як адвоката, як, наприклад, громадянка України, я хотіла би сказати, що закон для всіх один.
І коли мене зупиняють патрульні і просять зробити те чи те, я спокійно, без емоцій, абсолютно адекватно розумію, що це їхня робота, і вони роблять те, кожен має робити свою роботу. Але як адвокат, я думаю, що в тих патрульних в будь-якому випадку є якісь інструкції, як вони повинні були діяти в цій ситуації. І те, що сталося, це просто такий кричущий, як то кажуть, резонанс. В будь-якому випадку тут рішення буде прийматися судом. І я бачила в соцмережах, що у патрульного досить гарний адвокат, і я сподіваюся, чесно кажучи, отак, я, як то кажуть, за патрульного. Тому що те, що зробили ці люди, то просто не вписується. Елементарна ситуація, якби інша ситуація склалася, якби ця людина, яка була нетвереза і таке зробила, не дай Бог, збила якусь дитину чи в такому стані, щось зробила інше, яка була б ситуація? Зовсім би по-іншому на це подивилися, так? І тут ми не знаємо дуже багато чого. Ми не знаємо всього, що повинен був робити патрульний, що було, може, щось не видно в соцмережах, може, не все показали. Багато чого ми не знаємо. Тому однозначно сказати так чи так має бути. Ми всі ж не, як то кажуть, юристи юристами, але зараз у нас, мабуть, всі юристи, всі дають свої коментарі стосовно цього. Але в будь-якому випадку крапку поставить суд в цій ситуації. Дякую вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про особливості трудового законодавства під час війни. В гостях нашої студії була адвокатка Марина Герман. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».